Приходить Мальвіна до П'єро і каже: «П'єро, я йду від тебе до Буратіно». П'єро в сльозах вірші пише: «О доле зла! О, Мальвіно! Невже він кращий за мене?» Мальвіна поправляє бант і каже: «Знаєш, П'єро, ти хлопець наче непований, вірші в тебе гарні, але Буратіно вчора сказав, що його ніс – це тільки верхівка айсберга, і пообіцяв мені за вечір, як мінімум, 3 дубові палки кинуть, і при цьому навіть не засапатися». Баба-Яга зловила молодого і гарного хлопця. «Якщо вгадаєш мою загадку, я тобі віддамся, а не вгадаєш, я тебе з'їм». «Ну, загадуй». «Зелененька по болоту стрибає, на жа починається, на ба закінчується». «Коник». «Ха, шалунішка, вгадав!» Йде коза з дому і каже козенятам: «Двері нікому не відкривайте. Пароль буде «Я коза, соси сосок». І пішла. А вовк це підслухав, підходить до дверей, стукає і говорить: «Я коза, соси сосок». А козенята йому у відповідь: «Соси хер, у нас глазок». Котиться по лісу колобок, зустріча лисицю, він її і просить: «Лисиця, не їж мене, я тобі пісеньку заспіваю». Лисиця подивилася на його натягнуте обличчя і каже: «Та не треба мені твоїх пісень. Ти мені краще скажи, в якого косметолога ти так лоба ботоксом закачав, що в тебе навіть рота не видно, коли ти посміхаєшся». Їдуть 3 богатиря по степу. Раптом попереду орда, і позаді орда, і з обох боків орда. Оточили кільцем, хан Батий вперед виходить: «Ну що, богатирі, люди ви відові, шановані, просто так вас образити не можемо. Тому давайте так, якщо ваші піськи мають разом довжину 1 метр, то ми вас відпустимо. А якщо ні, вже, вибачте, будете сосати у всієї орди». Ну, робити нічого. Ілля Муромець дістає свій. Поміряли 50 сантиметрів. Орда здивована, аплодує. Тут Добриня Микитич дістає 40 сантиметрів. І Добриня зірвав оплесками. Черга Альоші Поповича. Міряють і рівно 10 сантиметрів. Знову хан Батий виходить, говорить: «Ну що ж, не упустили ви честі богатирської, так що їжджайте». Проїхали 3 богатиря верстеток 20 і нарешті зважилися заговорити. Ілля Муромець: «А якби у мене встав, я б 1 всіх відмазав». Добриня Микитич: «А якби у мене встав, я б теж 1 всіх відмазав». Альоша Попович: «Та йдіть ви на... Якби у мене не встав, зараз би разом сосали у всієї орди». Летить Баба-Яга, дивиться, ліс горить, а на галявині Змій Горинич сидить. Підлітає, дивиться, а у Змія 2 голови сплять, а одна синя-синя і ледве дихає. «Гориничу, що сталося? Хто тебе так?» 3 голова ледь шепоче: «Та Ягусю, вирішили вчора на 3 розпити, так ці 2 заснули після 1-ї літри, а в мене ж шлунок 1 на всіх. Тепер ці 2 сплять, а в мене перегар такий, що я щойно чхнув і пів лісу спалив». Ну, все як завжди у москальських казках. В 39-му царстві жила-була царівна Несміяна, і ніхто не міг її розсмішити. Цар нарешті дав оголошення:
Хто розсмішить мою доньку, віддам заміж і пів царства на додачу. Черга з принців. Довго це все тривало, поки нарешті не прийшов Іван-дурник і не спустив перед царівною свої штани. Довго реготала царівна несміяна над Іваном, а потім гірко ридала все своє подружнє життя. Зустрічає якось лісовик бабу Ягу. Та йому й каже: «Дивись, лісовик, погодка то яка, весна, пташки співають. Може, згадаємо молодість, у травичці повалявшись?» «Ну що ж, Ягуся, давай спробуємо. Роздягайся чи що?» Роздяглася баба Яга, подивився на неї лісовик і каже: «Знаєш, Ягуся, нічого у нас з тобою не вийде. Ось дивлюся я на тебе, а прім волосся дибки нічого у мене і не встає». Скаче Ілля Муромець по пустелі, втомився, сили закінчуються. Бачить вдалині оазис, вода та їжа, але там вже Змій Горинич. Ілля Муромець дістав свій меч і у бій зі Змієм Гориничем. Б'ється день-ніч з Змієм в жорстокому бою. На третій день Змій Горинич запитує у богатиря: «Та чого ж тобі треба від мене?» «Пити я хочу». «Так пий, курво! Якого біса ти до мене приколупався, га?» Лягай, синку, слухай казку. Колись в далекому селі ходила легенда про чарівну русалку, що жила на чудовому озері. Чоловіки намагалися зловити її, і коли комусь посміхалося щастя, русалка виконувала лише одне бажання. Але жоден з щасливчиків, яким вдавалося зловити русалку, не здобув нічого – ні палацу, ні золота, ні домашньої худоби. І не вірили їм дружини, що вони бачили русалку. І ось одна жінка, здорова, взяла одного разу сітку і, як спустилися сутінки, пішла на озеро. А вранці посеред села з'явився казковий палац, на балконі якого сиділа ця жінка. «Почекай, тату, а чому тоді жоден чоловік не зміг цього зробити?» «Підростеш, синку, зрозумієш». Зібралися чех, українець і руський на спільну випивку. Чех випив і шкаликом об землю. Хрясь! Не п'ю я з одного й того шкалика 2 рази, бо в нас цього кришталю кури не клюють. Руський вихилив півпляшки з горла до половини. І об землю. Хрясь! А я не п'ю з одної пляшки, бо у нас цієї горілки хоч ото пися. Українець випив шкалик, закусив салом і руського табуреткою по голові. Хрясь! А я з одним і тим же москалем другий раз не п'ю, бо у нас їх як свиней не різали. Гуцульське село – школа. Питає учителька Василика. Чого не був у школі? Був-се на похороні. Хто умер? Баба умерла. Та як? Улізла на комен, пакся сховзла, а як падала, зірвала усій шифер. Пакся сцепилася за водосточну трубу і ту урвала. Як падала та розбила вікно, відтак-се зачепилася за балкон і тот це зірвав. Но, а далі? А далі, якби її дідо не встрілив, та завалила би цілу хату. Зустрічаються 2 друга. Чим займаєшся? Бізнесом. А ти? Я теж. У тебе що? Ресторанчик у центрі, елітний, але якось мляво. Кілька людей в день, трохи більше ввечері.
А у тебе? А в мене просто вал народу. Думаю розширюватися. Заздрю. Великий бізнес. Так, туалетна кабінка на площі біля вокзалу. В гардеробі перед виставою. Повісьте, будь ласка, куртку. Не повішу, у вас немає петельки. Ну, хоча б за капюшон. Не повішу, у вас немає петельки. Ну, зараз же спектакль почнеться. Не почнеться. Он сидять актори і всі пришивають петельки. Приходить Вовочка до 1 класу. «А ти рахувати вмієш?» – цікавиться вчителька. «Так, звичайно, мене татко навчив. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Вчителька. «А далі знаєш?» Вовочка. 8, 9, 10, валет, дама, король, туз. Про кума та еволюцію. Сидять два куми, випивають. Один каже: «Куме, а ви знаєте, що ми від мавп походимо?» «То ви, куме, може, від мавпи», – каже другий, зазираючи в порожню пляшку, «а я точно від коня походжу». «Це чому?» «Бо якби я від мавпи походив, я б зараз на дереві сидів і банани їв, а не пахав би як кінь, щоб на цю пляшку заробити». Зустріла мавпа в лісі сову та й нашептала їй, що криза наступила. От біжить мавпа по лісу і кричить: «Криза! Криза!» Виходить вовк з кущів і питає: «Ти чого кричиш?» «Так криза ж!» «Ну і що? Я як їв м'ясо, так і буду їсти». Біжить мавпа далі і кричить: «Криза! Криза!» Виходить лисиця з кущів і питає: «Ти чого кричиш?» «Так криза ж!» «Ну і що? Я як носила шубу, так і носитиму». Біжить мавпа далі, мовчки і думає: «А чого я кричу? Адже як ходила з голою сракою, так і буду ходити». Зібралася сім'я шпалери в квартирі переклеїти. Дружина чоловікові каже: «Піди до сусідів внизу, вони тільки що ремонт зробили. У них квартира точно така ж. Дізнайся, скільки вони рулонів шпалер купували». Чоловік пішов до сусідів, запитав, ті кажуть: 16 рулонів. Купили 16 рулонів, обклеїли, 5 рулонів залишилося. Чоловік зустрічає сусідів, каже: «Ніяк не зрозумію, квартири у нас однакові, а 5 рулонів залишилося. Як же так?» А сусід йому: «Та не переживайте, все нормально. У нас теж 5 тоді залишилося». Вирішила дружина заглянути до свого чоловіка, директора фірми, на роботу. Заходить до нього в кабінет, дивиться, а той на столі вовтузить свою секретарку. Побачив свою дружину, застібає ширинку і каже: «Наступного разу я вас, Наталя Сергіївна, за таку роботу не тільки віджарю, але й із роботи звільню». Це вже третя помилка за тиждень. Я виправлю, обіцяю. Твої обіцянки нічого не варті. Будь ласка, дайте шанс. Приходить кум до кума. «Куме, ваша корова палить? Ви що, здуріли?» «Ні, звичайно. А чому ви запитуєте?» «Так оце проходив через ваш двір, ваша стайня горить». Батюшка сідає в таксі. Їдуть, налітають на яму. Таксист: «От бляха!» Батюшка сидить, мовчить. Знову налітають на яму. Таксист: «Та грьобаний насос!» Батюшка сидить, терпить. Їдуть далі. Знову потрапляють в яму. Таксист: «Та ну нахер!» Батюшка не витримує. «Навіщо так виражаєшся, сину мій? Скажи просто: хвала Господу, і все буде добре». Таксист заспокоївся, їдуть далі. І тут раз —
колесом потрапляють у відкритий люк. Колесо відривається. Таксист: «Ах, хвала Господу!» І тут колесо раз і назад прикручується. Батюшка: «Та ну нахер!» Про золоту рибку та 3 бажання. Спіймав мужик золоту рибку, та йому каже: «Виконаю 3 бажання». Мужик: «Хочу, щоб повз мене зараз проскакало стадо оленів». Проскакали. «Тепер хочу, щоб вони проскакали назад». Проскакали. Рибка в шоці. Лишилося останнє бажання. Може, гроші, влада, жінки? Мужик: «Ні, хочу, щоб вони ще раз туди-сюди пробігли». Рибка виконала й питає: «Навіщо?» Мужик задоволено: «Люблю, коли в природі такий рух». Пора повертатися, рибко. О, олені, неймовірно. Перше побачення після знайомства по інтернету. Як я тебе впізнаю? Я буду в чорній шапці і синіх джинсах, зріст приблизно 185, вага 84. Окей, а я буду в чорній куртці із вагами і рулеткою в руках. Їдуть чоловік з жінкою автомобілем у Польщу. Переїхали кордон, тут жінці стає погано. Заходять вони у перший попавший магазин, а продавець до жінки по-польськи: «Ой, пані, така бляда, така бляда!» Чоловік обертається до жінки і говорить на вухо: «От бач тебе, курво, і тут всі знають». Чоловік потрапив в автомобільну катастрофу. Потерпілого відразу відвезли до лікарні, але оскільки нічого серйозного не сталося, і він сам почувався просто чудово, його наступного дня виписали. Увечері того ж дня в будинку чоловіка пролунав телефонний дзвінок. Дзвонив його лікуючий лікар. «Чи не могли б ви повернутися до лікарні?» «А для чого, лікарю?» «Справа в тому, що сьогодні передавали репортаж з місця вашої аварії. Виявляється, вам необхідний ряд серйозних операцій». У лікарні. «Докторе, зв'яжіть мені руки». «Навіщо?» «Щоночі до мене приходить красива оголена жінка, кидається на мене і починає стягувати з мене одяг». «А ви що робите?» «Я її відштовхую». «Докторе, будь ласка, зв'яжіть мені руки». Чоловік з дружиною дивляться телевізор. У виступаючої співачки великі і гарні груди. Дружина: «Ах, як би я хотіла мати такі великі груди!» «А ти натирай їх щодня туалетним папером». «А що, допоможе?» «Повинно допомогти. Жопа то он яка виросла». Приходить чоловік влаштовуватися на роботу. «Яка у вас зарплата?» «Зараз 5 тисяч, а десь через півроку буде отримувати 15». Чоловік: «Добре, тоді я через півроку і прийду, а поки підкажіть, де тут у вас безкоштовна їдальня для перспективних співробітників?» Зібралися чоловіки на полювання. Та ось біда. Одного дружина не пускає. Мовляв, знаю я ваше полювання, нажретеся як свині і на бровах додому приповзете. Ось, мовляв, візьмете собою, тоді можна. Порадилися чоловіки і вирішили взяти. Щось по ходу придумають. Приїхали в ліс, знайшли галявину підходящу, дали дружині двостволку і кажуть: «Ти тут в кущах сиди, а ми підемо лося заганяти. Будемо гнати прямо на тебе, а ти, дивись, не промахнися, а то вся праця на нівець піде». Залишили її, а самі в свій курець побігли горілку пити. Прокинулися, коли вже місяць світив. Чоловік схопився за голову, мовляв, що з ним дружина зробить, і вирішили піти здаватися. Прийшли на галявину і бачать таку картину. В центрі галявини лежить туша, навколо неї з рушницею на плечі крокує жінка, і тут з кущів голос: «Ну добре, здобич твоя,
Але сідло віддай. Про кума та розумні технології. Кум приходить до кума, а той сидить і в розетку дупу тицяє. Куме, ви що, геть здуріли? Та ні, куме, купив собі розумні труси з підігрівом через Wi-Fi. І що? Та що, пароль забув. Тепер намагаюся через скидання до заводських налаштувань хоча б яєчню не посмажити. Про одеський ринок. Мадам, чому ваша риба така дорога? Вона що, закінчила університет? Ні, молодий чоловіче, вона просто бачила в житті більше, ніж ви, бо припливла сюди із самої Атлантики, а ви далі свого дивана ніде не бували. Купуйте або не робіть їй нерви, вона і так дохла. Лікар каже пацієнту: «Вам не можна пити взагалі, навіть на свята». Лікарю: «А як же причастя в церкві?» «Ну, хіба що крапельку». Через тиждень лікар бачить пацієнта в устілку. «Ви ж обіцяли тільки причастя». «Так я, лікару, тепер у тій церкві старостою працюю, поки всі гріхи не перемив, зі служби не пішов». Приїхали до Тбілісі два українці у справах. У вільний час вирішили подивитися на визначні пам'ятки столиці Грузії. Пішли на цвинтар, а там шикарні кам'яні усипальниці, обеліски, шедеври архітектури. Ходять вони, читають написи. Гіві Орджонеллі, 1919-1985. Жив 7 років. Здивувалися екскурсанти, але раптом помилка. Ідуть далі. Зураб Зарджавеллі, 1937-1999. Жив 3 роки. Вирішили вони про цю старанність у доглядача запитати. Чому по датам людина прожила років 60, а приписано, що жив 3 роки, 7 років? Дорогой, в нас, в грузин, людина починає жити не тоді, коли народилася, а коли у нього усе є – гроші, гарні жінки, красивий будинок, красиве життя. Ось що мають на увазі ті написи. Ага, зрозуміло. Ну що ж, куме, коли я здохну, припишеш «народився мертвим». Зустрічаються дві подружки. Одна каже: «Ти знаєш, мій коханець пообіцяв подарувати мені норкову шубу». Чудово! А ще він пообіцяв мені купити машину Феррарі. Чудово! А ще ми поїдемо влітку на Канарські острови. А у тебе що нового? Пішла на курси культури, замість слів «не тренди» навчилася говорити «чудово». Приходить дружина молодого єврея до сексопатолога. «Допоможіть, доктор, у нас не виходить гармонійної близькості. Чоловік весь час думає про свою маму, навіть в найінтимніші моменти тільки про свою маму. А ви заздалегідь спокусливо одягніться. Ну там, наприклад, в чорний бюстгальтер, чорні мереживні трусики, коротенький прозорий чорний пеньюар, і як він прийде з роботи, відразу скиньте халат, ну і далі вже по ситуації, самі розумієте». Приходить увечері втомлений чоловік з роботи, дзвонить у двері, жінка відкриває, скидає халатик. «Боже мій, ти вся в чорному! Що сталося з мамою?» Підписуйтесь на канал Будьмо! Про золоту рибку і тещу. Спіймав зять золоту рибку. Вона каже: «Виконаю будь-яке бажання, але знай, твоя теща отримає вдвічі більше». Зять подумав і каже: «Добре, хочу, щоб у мене тиск був 120/80. Рибка: «І все?» «Так, звісно, все ради любимої тещі».
спускається ангел з небес до Василя і каже: «Ти ведеш праведне життя, і Бог вирішив винагородити тебе. Вибирай, чого ти хочеш – славу, мудрість або гроші». «Мудрість», – подумавши, сказав чоловік. «Ти став наймудрішим з мудрих. Що скажеш?» Грошима треба було брати. Перед брамою раю стоять водій автобуса і священник. До них виходить святий Петро. «Ти, водій, проходь, а ти, батечку, почекай трохи». Священник обурюється. «Як так? Я все життя церкві присвятив». «Ну і що? У тебе в церкві всі спали, а у нього в автобусі всі молилися». Алло, милий, ти знаєш, мої батьки поїхали на дачу. Ну і що? Ну, ось я одна, сиджу, сумую. І чого? Може, ти приїдеш до мене? А навіщо? Та ось завалялася у мене пляшка шампанського. Я шампанське не люблю. Коротше, приїжджай і трахни мене. А, натяк зрозумів, виїжджаю. Посеред дня у квартиру увірвався грабіжник, пов'язав жінку і, погрожуючи пістолетом, зажадав від чоловіка все цінне, що було в будинку. «Братан», – зі сльозами на очах почав благати чоловік, «бери, що хочеш, але, благаю, розв'яжи і відпусти її». «Що, так любиш свою дружину?» – запитав грабіжник. «Ні, це дружина сусіда, а моя скоро прийде». Маршрутка. Працює радіо. Іде дитяча вікторина з географічним ухилом. Диктор ставить питання. Назва якого міста в Україні складається з двох частин? Перша – те, без чого людина не може жити. Друга – що приносить людям спокій. Відповідь – Житомир. Тітка в салоні. А чому не Херсон? В обідню перерву до компанії підходить чоловік і радісно запитує: «Ви не знаєте, чому мене всі називають джином? Напевно, тому що я все можу?» Йому відповідають: «Та ні, просто якщо десь відкривається пляшка, то тут же відразу з'являєшся ти». Сидять на лавочці німець з українцем та сперечаються, у кого медицина краща. Німець: «У нас на шахті була аварія, всі люди загинули, один лише виліз, нічого не бачить, у нього очей нема. Наша медицина на високому рівні поставила йому дерев'яні очі, тепер він бачить, як звичайна, нормальна людина». Українець: «Фігня! У нас один раз на сінокосі самогону перепилися і кольку пробрало». Пішов він у високу траву посрати, а Петька п'яного не помітив, махнув косою і пісюна йому з яйцями геть відрізав. А сінокіс же ж, де хірурга взяти? Простий сільський лікар-ветеринар йому вим'я пришив, так він одночасно 3 баб шпарить і ще й доїться. Німець: «О, це брехня! Хто це бачив?» Українець: «Та ваш мудак з дерев'яними очима». Доктор Ватсон і Шерлок Холмс напилися. Ватсон пішов у туалет, повернувся і каже: «Цікавий у вас туалет, Холмсе. Відчинив двері, світло горить. Зачинив двері, погас». Холмс: «У мене таке передчуття, мій товариш Ватсон, що ви наклали в мій холодильник». На змаганнях з боротьби тренер говорить своєму підопічному: «У цього американця є коронний прийом. Він вже багато хлопців покалічив, так що якщо захопить, краще здавайся».
Перший раунд тренер бачить, що американець застосував свій коронний прийом. Не став чекати закінчення, пішов в роздягальню згоря пити. Чує, рідний гімн грає, вибігає з роздягальні, американець переможений лежить, а підопічного нагороджують. Він запитує: «Як ти викрутився?» «Скрутив він мене, одна рука тут, інша там, ноги взагалі чорт знає де, а перед обличчям яйця. Ну, думаю, втрачати мені нічого, і з усієї дурі укусив. Ти не повіриш, що може людина, яка сама себе вкусила за яйця». Вчитель дізнався, що одного хлопчика дражнять Мойше дурник. На перерві він запитав хлопців, чому вони його так обзивають. Та він і справді дурник. Якщо дати йому велику монету в 5 шекелів і маленьку в 10, він вибере 5, тому що думає, що вона більше. Ось дивіться. Хлопець дістає 2 монети і пропонує Мойше вибрати. Той, як завжди, вибирає 5. Вчитель з подивом запитує: «Чому ж ти вибрав монету в 5 шекелів, а не в 10? Подивіться, вона ж більше, пан учителю». Після уроків вчитель підійшов до Мойше. «Невже ти не розумієш, що 5 шекелів більше тільки за розмірами, але на 10 шекелів можна купити більше?» «Звичайно розумію, пан учителю». «Так чому ж ти вибираєш 5? «Тому що якщо я виберу 10, вони перестануть давати мені гроші». Чоловік вночі шепоче дружині: «Кохана, хочеш, я покажу тобі дещо величезне, гаряче і те, що змусить тебе кричати?» Дружина грайливо: «Ой, ну звичайно хочу». Чоловік витягає з-під ліжка величезну кастрюлю вареників. «На, їж, я туди випадково цілу пачку перцю висипав, поки ти спала». Мамо, тато, я мушу вам зізнатися, я вже не незайманна. О Боже, наша донька розпусниця. От курво, мені ж вже 40 років. Ти дивись, вона ще й матюкається. Приходять якось увечері 3 ведмеді додому. Старший каже: «Хто їв з моєї миски?» Середній: «Хто сидів на моєму стільці?» А молодший заглянув в своє ліжко і каже: «Пізно вже, час спати». Вот это поворот! Дядько вирішив провести через кордон білку, засунув її в труси, заходить на борт літака. Перша година – політ нормальний. Друга година – дядько почервонів. Третя година – дядько сидить, ледь не плаче. Десь на 4-й годині польоту дядько з криком схоплюється і біжить до вбиральні. Забігає в вбиральню і починає бити білку об раковину, кажучи: «Коли ти, тварюка, вирішила, що моя дупа – це дупло, я терпів. І коли ти, падлюка руда, вирішила, що мої яйця – це горіхи, я теж терпів. Але коли ти горіхи в дупло потягла…» Любий, ти мене кохаєш? Ну, кохаю. Ні, ти скажи просто, без всяких «ну». Добре, кохаю. А без добре, скажи, що кохаєш мене більше життя. Я кохаю тебе більше життя. Брешеш. Ні, не брешу. З тих пір, як ми одружилися, я це життя терпіти не можу. Приходить Петро до мамки і жалюється. Мене Галя ображає, гуляти зі мною не хоче. Ану, вдягайся, пішли до її батьків. Приходять. Мати: ваша донька не хоче гуляти із моїм Петрусем. Батьки: то й що з того? Мати: Петріку, знімай штани. Петро: та мамо, та не треба. Мати: знімай, кажу. Та може не треба. Та знімай вже, гацька ти дитино. Петро слухняно знімає штани. Батьки: ого. Мати: от і я кажу ого, а Галя ваша балувана.
Оксана Петрівна, вчителька, вирішила зробити собі клізму. Але сама собі зробити цього не могла, чи то руки були закороткі, чи срака велика, неважливо. Визирнула вона у вікно, побачила вовчика, який вештався без діла у дворі. Ну і покликала його. «Вовчику, Вовчику, хочеш $5 заробити?» «Хочу, звісно». «Тож зайди до мене на хвилинку, допоможеш дещо зробити». Ну, Вовчик відразу ж і побіг до вчительки. Заходить в квартиру, а вона вже стоїть раком в повній готовності. І каже: «Вовчик, ось на тумбочці стоїть клізма і гуртка. Перелий вміст гуртки в клізму, а потім встав клізму в дірочку і натисни на клізму». Вовчик вирішив уточнити: «А в яку дірочку, в верхню або нижню потрібно вставити?» «У верхню». «Я ж бо так і подумав». «Це чому?» «Тому що в дірку, що знизу, можна прямо з кружки заливати». Вот это поворот! Йде священник по селу і бачить, дядько косить траву, а на косі біля нього дзвіночок. Навіщо повісив? Щоб від дзвону у траві пташки й миші розбігалися і нікого не поранити. Он як ти про Божі створіння піклуєшся. Давай я тобі гріхи відпущу. Є в чому каятися? Я з донькою господарки ферми грішу на сіннику. Відпускаю гріх. З господинею грішу. Відпускаю гріх. А коли господиня з дочкою в місті, то і з господарем. Чоловіче, та тобі не на косу дзвіночок треба вішати. В якості експерименту заселяють 2 острови. На одному залишають 25 жінок і 1 чоловіка, а на іншому 25 чоловіків і 1 жінку. Проходить деякий час і приїжджають на початку з перевіркою на острів, де 1 жінка. Дивляться, все прибрано, всюди чистенько, пальмочка підв'язані, доріжки пісочком посипано. Сидить жінка на троні і кричить: «Петро, я тобі яким сказала пісочком доріжку посипати?» «Червоним». «А ти яким посипав?» «Жовтим». «Ти яким був за рахунком? 5-м?» «Будеш 25-м». Приїжджають на острів, де 25 жінок і 1 чоловік. Дивляться, все брудно, пальми місцями повалені, навколо повний хаос, і сидить чоловік на пальмі на самій верхівці, а жінки обступили її і кричать: «Василь, злазь, 5 хвилин вже пройшло». Отдай колбасу, дурак! Вернись, я все прощу! Приїхав податковий інспектор відпочивати на Чорне море. Купається, доплив до буйків і раптом чує голос з мегафону: «Пане податковий інспектор, прохання за буйки не запливати!» Здригнувся податковий інспектор від несподіванки, вибрався на берег, оглянув себе з ніг до голови, шапочку одягнув, знову поплив. І знову чує голос: «Пане податковий інспектор, я ж вас просив за буйки не запливати!» Засмутився інспектор, не знає, на що й подумати. Вирішив підійти до рятівника і запитати: «Скажіть, а як же ви дізналися, ким я працюю? Адже не на лобі ж в мене написано». «Та ні, все дуже просто», – відповідає рятувальник. «Коли звичайні люди пливуть, вони руками від себе гребуть, а ви – під себе». До солдатів у частину приїжджає стриптиз-танцівниця і ввечері показує стриптиз. Після скинутого пальто – оплески. Після скинутої сукні – величезні оплески. Після скинутого лівчика – шалені оплески. Після скинутих трусиків – тиша. Танцівниця різними сторонами повернеться – тиша. Вона запитує: «Хіба я вам більше не подобаюся?» Хтось із залу шепоче: «Однією рукою не поаплодуєш». Was wollen wir trinken? 7 Tage lang, was wollen wir trinken? So ein Durst.
Чоловік приїжджає до незнайомого міста, знімає номер у місцевому готелі, і через деякий час виявляється, що розваг там ніяких. З книг у номері тільки Біблія. Нічого не вдієш. Відкриває він Біблію, перегортає, але потім відкладає її в сторону і починає телефонувати телефоністці готелю. У них зав'язується особистий діалог, потім вони зустрічаються, і в кінці кінців вона опиняється у нього в ліжку. Після бурхливо проведеної ночі телефоністка каже: «І хто б тільки міг подумати, що я опинюся в ліжку з постоялцем? Це в Біблії написано. Правда? І на якій сторінці?» На титульному аркуші олівцем написано «Телефоністка дає всім». Джонни, я хочу как в синематографе. Прошу тебя, сделай монтаж. Знайомить хлопець дівчину зі своєю матір'ю. «Мамо, познайомся, це Орена». «Ти ж собаку хотів». «Мамо, повір мені, Оленка, вона ще та сука». Батько з сином пішли на риболовлю. Сіли, закинули вудки, сидять, кльову нема. «Синку, там мати перловки наварила. Кинь в воду, клювати почне». «Тату, а я всю перловку з'їв. Що робити?» «Гаразд, нічого страшного. Синку, там мати картоплі посмажила. Ти її в воду кинь, кльов почнеться». «Тато, я й картоплю з'їв. Що робити?» «Гаразд, нічого страшного. Там мати канапки зробила. Ковбаску можеш з'їсти, а хліб в воду. Через півгодини підійде рибка, кльов буде відмінний». «Тато, я й канапки всі з'їв. Що робити?» «Що робити, що робити? Доїдай черв'яків і пішли додому». Їж, коли ти вже нажерешся. Спіймав москаль Іван золоту рибку. Вона й каже йому: «Відпусти мене, і я виконаю 3 твої бажання». «Мені пляшку горілки», – розпорядився Іванко. Бац! У нього в руках важка пляшка дорогої горілки. «Ця пляшка чарівна», – каже рибка. «Скільки б ти не пив, вона ніколи не скінчиться. А які твої друге та третє бажання?» «Ще 2 такі пляшки». Приходить чоловік із дружиною до лазні, а співробітник лазні їм окремий номер на 2 не дає. Чоловік обурюється. «Може, скажете вам наші паспорти пред'явити? Це ж моя дружина!» «Яка вона у вас чистюля, вп'яте сьогодні миється!» От я лошара! Один хлопчик хотів попросити у небес великий хер, але дуже вже він соромився. Тоді він попросив щастя та здоров'я, справжнє кохання та сім'ю, роботу по душі, гідну зарплату та відданих друзів. А отримав великий хер. Дзвінок до любовниці. Якщо я телефоную о 3-й ночі і мовчу, то це тому, що говорити я не в змозі. І не треба мені голосно «Алло, алокати у слухавку, трястя твоїй матері, ти лякаєш мою дружину». Алло. Переписка в секс-чаті. Зріст – 175. Волосся – білявка. Ковтаєш? Абсолютно. В дупу? Чому би ні? 69 буде через місяць. Спілкуються 2 подруги. Одна, начитавшись всяких жіночих форумів, каже: «Знаєш, я тут вичитала, що для того, щоб схуднути, необхідно щодня вугілля активоване пити». Підходить чоловік однієї з них і говорить: «В вашому випадку, для того, щоб схуднути, вам потрібно вугілля не пити, а розвантажувати».
Сидить чувак на березі Дніпра, ловить рибу. Навколо валяється велика купа окунів. В других рибалок взагалі ні в кого не клює. До нього всі підходять, запитують, на яку снасть ловить і в чому секрет успіху. Та снасті звичайна, а секрет ось у чому. Зловив я вчора золоту рибку, ну і загадав 3 бажання. Перше – це щоб риба завжди клювала. Ось сиджу, ловлю, клює просто супер. Друге – щоб в кишені завжди $100 була. І дістає з кишені 100. Ось тобі можу дати. Дістає ще 100 і дає другому рибальці, третьому. Мені не шкода, скільки не дістану, а 100 знову з'являється. Ну а третє яке бажання? Питають учманілі рибалки. А третє – це щоб ми з дружиною завжди разом кінчали. Ну і як працює? Запитують рибалки. Та як вам сказати, ось поки з вами розмовляю, вже втретє кінчаю. Давно це було. Сільська колгоспна лазня. Жіноча половина, миються жінки, і раптом заходить туди сліпий чоловік. Жінки, як у них заведено, завищали, закричали, почали кидати в нього мочалками, прикрилися тазиками. Раптом одна з них говорить: «Дівчата, а чого ми вищимо? Це ж Микола із нашого кутка, мій сусід. Він же геть нічого не бачить. Та нехай з нами миється, все одно нічого не побачить». Потім звертається до Миколи: «Колю, коли вже прийшов, потри мені спинку». Заспокоїлися жінки, продовжують митися. Сліпий Микола десь у куточку спину своєї сусідки тре. Раптом знову крик: «Миколо, паразит, ти що робиш?» «Як що роблю? Спину тобі тру». «Спину треш? Та ти ж мене трахаєш». «Ти що, серйозно? Хіба ж я бачу, що роблю?» Що ти тут робиш, сліпий чоловіче? Геть звідся, сором'який! На прийом до лікаря заходить маленька дівчинка, хмура така. Лікар, мило усміхаючись, запитує: «Дівчинко, а що тобі болить?» Маленька дівчинка понуро: «Живіт». Лікар усе таким ласкавим голосом і з тією ж усмішкою: «А як ти какаєш? Кашкою, горошком чи ковбаскою?» Маленька дівчинка ще понуріше: «Гімном». Фу, як некультурно. Маленьку Сару хочуть навчити грати на музичному інструменті. Зібралася вся сім'я, вирішують, на якому інструменті. Тато: на скрипці? Сара: ні. Мати: на флейті? Ні. Дідусь: на віолончелі? Ні. Думають, вирішують вже кілька годин. Перебрали майже всі інструменти. Мати: може, тоді на арфі? Сара в істериці: та в труні я бачила вашу арфу. Дідусь: арфа в труні? Так це ж рояль. Добрий день, я справжній сантехнік, прийшов сюди трахатись. Ну нарешті-то, а то ваш колега постійно тільки в трубах колупається. А, то він ще тільки вчиться. Підписуйся на веселого козака!